робітники пекарень, фабрик, майстерень, заводська шпана з привокзальних поселень, аборигени вулиць, кварталів і спальників, гроза начальників і комунальників, вантажники з ринків, прибиральники станцій, корейці, в'єтнамці та африканці. Кожен, хто працює до сьомого поту. Давай, пролетар, кінчай роботу! Система робить до дихання телесюжети, вербує активістів, продає нерухомість. Система – це орган, що заміщує совість, депутати, мандати, ювілейні дати. Система – це можливість ні за що не відповідати. Єдине, що має над системою владу – це булижник, зброя пролетаріату. Давай! Нормального директора, чесного ректора чи податкового інспектора. Нікого не цікавлять твої завали і стреси, приступи агресії, сезонні депресії. Нікого не хвилює, як ти повернеш кредити, в разі чого тебе можна буде засудити і посадити. Нікого не турбують твої потреби, тому давай, браток, все залежить від тебе! Дуже собака в космосі, програма «Зброя пролетаріату».